На деяких вулицях Тернополя цього тижня тимчасово не буде світла. Про планові відключення електроенергії повідомили у Тернопільобленерго. Відтак, 25 серпня планово вимкнуть електропостачання на вулицях Просвіти 15, 19А, 19Б та Лучаківського 13. 26 серпня світла не буде на ринку Західному, вулицях Національного відродження 15 та Миколинецькій бічній. 27 серпня кілька годин без електроенергії будуть споживачі по вулиці Корольова 4, 6, 8 та школа номер 22. Причина відключення – ремонт обладнання. Усі роботи підрядники проводитимуть із 9 до 13 години.